Мої вітання, ви дивитеся АТВ. Сьогодні в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з сумським міським головою Олександром Лисенко. Олександр Миколаївич, ми вас вітаємо. І вітаю, сьогодні, сьогодні декілька тем для розмови. Все ж таки, хочеться згадати минулий тиждень, минулу останню сесію Сумської міської ради, на якій було прийнято декілька таких важливих рішень. От які б з них ви особисто відзначили? Ну, я можу сказати, що всі проекти рішень, які реєструються, які ми розглядаємо, вони всі важливі, тому що саме від цих рішень залежить життя наших сумчан, підтримка нормальних умов життєдіяльності нашого міста. Тому ну, особливо хотів би, звісно, визначити це бюджетні питання, ті зміни до бюджету, які ми розглядаємо, вони завжди важливі. Єдине, що знаєте, що мені не сподобалося і за що я відчитав депутатів, ті, хто запізнилися, тому що ми з 20-хвилинним затриманням почали наше засідання, і депутати, просто не було кворуму, і мені треба було чекати. Я декілька разів сказав про те, що депутати, ви ж ваші люди обрали, ви на 9-ту годину повинні ходити. Ми повинні раніше приходити, там без 50, без 5, поспілкуватися, порадитися і вчасно починати. Да, тому я так не дуже був задоволений, тому що повідомлень від них не було і запізнилися. Ну, але вони якби отримали від міського голови відповідні зауваження. Що стосується важливих рішень, то в принципі ми розглянули всі питання, і це було десь 160 питань, і ми всі розглянули. Важливе питання – це, звісно, було те, що ми все ж таки внесли зміни і знайшли фінансування. Це фінансування для ОСББ на погашення відсотків, коли вони приймають участь у спільному фінансуванні своїх будинків. І вони до нас про це зверталися, ми знайшли ці можливості, для нас дуже важливо, тому що ми завжди казали, що ми підтримуємо активних людей, хто сьогодні збирають кошти і хочуть якомога швидше відремонтувати свій будинок, не чекати на 100% фінансування з міського бюджету, а приймати участь в програмах. Я думаю, про це ми з вами повинні окрему програму зробити і розказати про це, як це буде в наступному році, тому що ми зараз вже збираємо пропозиції на наступний рік від наших структурних підрозділів і від громади, від громадських організацій про те, як нам, яким чином, до речі, від квартальних, від будинкових комітетів, ОСББ, як ми далі будемо формувати наступний рік наш бюджет. Тому що, ну, я коротко тільки скажу, що ми вже знаємо, що уряд виніс бюджет на розгляд, державний бюджет, але ми чітко слідкуємо за саме формуванням бюджету державного. І можу сказати, що сьогодні він сформований таким ще за пропозиціями минулого уряду. І про це треба зауважувати, тому що зараз багато хто каже, що якби там багато чого ще не враховано. Я єдине можу сказати, що там освітня субвенція на 35% менше від потреби. Це дуже велика цифра, яка сьогодні потребує додатково бути включена в бюджет для того, щоб вчителі могли отримати зарплату на належному, відповідному і утримання рівні. Тому я думаю, що у нас було і засідання Асоціації міст України, ми звернулися з нашими пропозиціями змінити відповідну систему. Чому? Тому що треба вносити все ж таки, не повторювати помилки минулих урядів. Ну, так ми звернулися. Я думаю, що це буде протягом місяця, будуть відповідні пропозиції, і ми побачимо вже правки до бюджету такі, щоб ми нормально могли існувати і додатково не фінансувати з нашого бюджету за рахунок бюджету розвитку утримання, в тому числі і такі утримання, які є делеговими повноваженнями від держави. Ну, оскільки вже ж заговорили про формування бюджету на 2020 рік, я так розумію, що певні якісь вже статті розглядали тут на місці, да? Чи вже знаєте, чи на місці вже визначилися, де, скажімо, вони будуть збільшені, а на чому ще доведеться зекономити, ну, зважаючи на те, що, наприклад, сьогодні міський бюджет недоотримує значної суми коштів. В цьому році ми казали вже, покажемо про те, що 20 років такого, як в цьому році 20 років в місті Суми не було. Чому? Тому що обласні підприємства вивели 74 мільйони, а я думаю, на кінець року ця сума може по показниках досягти і до 100 мільйонів. Вивели реєстрацію обласних підприємств, комунальних підприємств обласного підпорядкування, з чим зменшили надходження ПДФО в наше місто, і ми сьогодні не можемо виконати програми. І як тому, буде на наступний рік? На наступний рік сьогодні субвенція вирівнювання, дотація вирівнювання, вона 108 мільйонів, це заклали в бюджеті на наступний рік. Дійсно, вона менше десь мільйонів на 40.
тобто на половину тієї суми, яку у нас вивели. Тобто, щоб нам повернутися в остаточний нульовий варіант по виведенню коштів, нам ще треба буде один рік пережити з 50% недоотриманням по ПДФО коштів. Тобто область нас в перший рік вони нас десь до 100 мільйонів позбавили коштів громаду міста, а на наступний рік це буде мінус 50 мільйонів. Тобто дотація вирівняння, вона десь була б, ну, десь була 150 мільйонів, десь 148, а зараз, ну, вона 108. Ну, ви формуєте бюджет на 20-й рік вже з урахуванням? З урахуванням. Ми будемо обов'язково формувати бюджет з урахуванням. Чому? Тому що ми хочемо, щоб він у нас був не дефіцитним. Ми будемо намагатися, ну, дійсно, сьогодні там бюджетний кодекс дозволяє нам сьогодні якби зверху донизу переміщувати кошти. Ми можемо сьогодні з бюджету і знизу нагору. Ми можемо сьогодні з бюджету розвитку, в принципі, додатково на отримання виділяти кошти. Це сьогодні можливо, і тому це просто буде менше зроблено, як і в цьому році. Але ми це заплануємо вже. Тобто, якщо у нас в цьому форс-мажорів не буде. Да, якщо в цьому році у нас кожну сесію, і на цю сесію я можу вам сказати, що на цій сесії у нас було виділено 5 мільйонів, ми виділили нашому комунальному підприємству «Електроавтотранс» на компенсацію, і 3,5 мільйони ми виділили також водоканалу для того, щоб у нас не відключали електричество, електрику, щоб у нас було водопостачання. От такі проблемні моменти у нас є, і ми кожен місяць відповідно регулюємо дану ситуацію. Олександр Миколаївич, ну, а сьогодні на вулиці вже 24 вересня, проте температура за вікном нічна. От сьогодні, принаймні, зранку була плюс один. І найактуальніша тема на сьогодні для сумчан, її обговорюють в соціальних мережах, її обговорюють просто так на вулицях, про неї говорять там по телефонах, між іншим, в будинках вже, скажімо так, свіженько. Але все ж таки, на сесії було піднято питання стосовно двох теплопостачальних організацій. Одні ви не підтримали інвестпрограму, про іншу, про яку, до речі, дуже багато питань, це котельня Північного промвузла, була пропозиція щодо взяття в оренду, да, майна котельні. Як взагалі, чи буде третина міста, до якого опалює котельня Північного промвузла, з теплом? Я задаю питання, яке турбує сьогодні всіх сумчан. Ви знаєте, ми займаємося цим не, якби не перший день і не перший місяць. Тобто ми займаємося цим вже декілька місяців, десь ми з квітня місяця почали піднімати питання щодо будівництва однієї із додаткових черг теплопостачання для того, щоб ми з теплоенерго наша міська, комунальна ТЕЦ могла постачати тепло і також і в Капарський мікрорайон. На що ми отримали негативну реакцію депутатського корпусу про те, що вони кажуть, що ми хотіли зробити монополію. Знаєте, я думаю, в цьому випадку не потрібно казати про монополію, треба казати про можливість все ж таки заміщення однієї котельні іншою. От, ну, не проголосували зміни до інвест-програми, і після чого також орендарі нашої комунальної ТЕЦ, вони відмовилися, не отримали можливості, не було позитивного рішення сесії, і вони квітень-травень, це був згаяний час, і вже потім на будівництво вони не пішли, тому що, я думаю, на наступний рік ми все одно будемо піднімати це питання, але якби не було цього гарантійного листа, то, я думаю, депутати проголосували. А цей гарантійний лист, до речі, я спеціально його взяв, тому що він підписаний генеральним директором Володимиром Матвійовичем Лук'яненко. І це саме той лист, який каже про те, що щоб ми не допустили монополії, щоб ми не забирали у СНВО їхню сферу постачання, тобто щоб договори не переключали на суму теплоенерго, де чітко записано, що якщо ми встановимо їм тарифи, а вони у зв'язку з тим, що не виконали декілька, два роки інвестку, нам їх передали з НКРЄ на встановку тарифу на міський рівень. Тому якщо ми приймаємо тариф, то вони чітко отримують ліміти і входять в опалювальний сезон. Що ми і зробили? Ми зразу зібрали виконавчий комітет, розглянули всі ці питання, опрацювали відповідний термін, оприлюднення пройшли, опрацювали дані питання, винесли на виконком і прийняли їм тариф для того, щоб вони змогли взимку опалювати територію Копахського мікрорайону. І на даний момент можемо сказати, що цей лист у нас є, і вони не відмовляються. І на сьогодні єдине, що єдина проблема існує, що вони не почали вчасно заповнювати зараз систему, тому що
в принципі, завтра у нас останній термін уже чіткої готовності, у нас залишається 2 тижні до початку опалювального сезону офіційно, і ми повинні вже знати, що вони вже, гідравліка вся пройдена, і вся система заповнена відповідно теплоносієм, поки що холодною водою, для підготовки до включення вже самої ТЕЦ. А зараз цього немає, і ми зараз будемо також з ними проводити сьогодні нараду і будемо визначатися, коли вони будуть це починати робити. Щодо оренди, є 2 варіанти. Перший варіант – це забезпечення додаткової мережі будівництва, перемички, які всі називають, це перше. А друге – це можливість спільного використання і користування даним об'єктом. Домовленість така є, і перемовини зараз йдуть, і ми, в принципі, готові з ними розпочати процес опрацювання можливого використання котельні північно-правого вузла спільно з міською радою. Щоб міська рада була засновником, і вони були засновниками, ми входимо засновниками саме в це підприємство. І, в принципі, у нас виходить тоді, що у нас 2 теплогенеруючі компанії, одну орендують одне підприємство, а другу ми використовуємо спільно з підприємством, яке колишнім власником було. І я думаю, що тут ми зможемо впливати тоді вже на процес, тому що сьогодні у них договори з людьми. КСПУ сьогодні має договори прямі з людьми на поставку тепла. Допомогти фінансово ми не можемо по закону, тому що вони приватна власність. Заплатити за них борги ми не можемо, тому що ми пропонували єдине. Ми за весь опалювальний сезон ми сплачуємо, ні, по цьому року, тільки 10 мільйонів. Ми запропонували ці 10 мільйонів їм заплатити для того, щоб вони, можливо, використали ці кошти для підготовки відповідних робіт. Вони не погодились поки що, тому що вони кажуть, що на спецрахунки частина піде за погашенням заборгованості за газ, тому зараз це проблему не вирішує. Тому вони самі зараз готують об'єкт, і, до речі, вони вже отримали акт, вже їм Держенергонагляд підписала їм акт на те, що на акт готовності комплексу, і це дуже позитивно. Це значить, що вони чітко, технічно вони можуть вже включитися. От, і єдине залишилося зараз це отримати ліміти. Ми також часто їздимо в Київ і контролюємо дане питання. Ми знаємо, що сьогодні вони розглядаються також в спільному реєстрі з іншим підприємством, які мають проблеми по заборгованості за газ. І чекаємо рішення НКРЕКП на цьому тижні, що ми чекаємо позитивного, що вони отримують ліміти. І потім... Як можна сказати, час чи коли ми будемо знати, чи отримують ліміти на газ? Це буде 1 жовтня. 1 жовтня. А, Олександр Миколаївич, все ж таки, місто, якщо не брати до уваги серйозно цю проблему, я все ж таки вважаю, з котельною північного промвузла, місто готове для опалювального сезону? Да, ми готуємо. Сьогодні я хочу сказати, що трошки політики тут є в цьому питанні, тому що і до мене вже слухи доходять, що хтось там думає, що там вибори в наступному році, на весну, і хтось буде використовувати дану ситуацію різними можливостями, щоб дещо зірвати, дещо не дати це зробити, то я можу сказати, що, друзі, я вийду і скажу всі ваші фамілії. Я знаю, хто про що домовляється, хто про що, кого просить, щоб там хоча б на тиждень не включити вчасно тепло. І я розкажу все, хто що просить. Як в минулому році, коли одна людина казала, що краще б заморозили місто, тоді б їм краще було політично. Ну, я думаю, ми всіх політиків виведемо на чисту воду таких, тому що ніхто хоче свій авторитет такими недобрими справами, брудними справами собі заробляти. Я думаю, на інтересах людей ви, друзі, не заробите собі позитиву. От, і не треба більш там питати у когось, чи можете відтермінувати, чи можете ви заблокувати, чи як зробити, щоб вчасно не включити. Друзі, в минулому році була заборгованість за комерційний газ. Зараз на даний момент заборгованості за комерційний газ немає, тільки є заборгованість перед НАКом. НАК робить відповідну реструктуризацію. Це державне підприємство, це державний газ. Тому я думаю, що держава тут піде на поступки, і, до речі, у них сьогодні рівень оплати 85%. А в минулому році було прийнято рішення про 78, гранична норма відсотків сплатити. Я думаю, вони попадають. Тобто тут повністю якби ситуація така, що якщо спеціально ніхто не буде заважати і щось робити, щоб цього не було, вона буде позитивною, нормальною, вчасно розпочнемо опалювальний сезон. 15 жовтня.
Так. Да.